Незвична художня галерея відкрилась на Одещині у селі Нерубайське. Картини експонують під землею у катакомбах. Як глядачі бачать зображення у темряві, знає Андрій Анастасов. Музей партизанської слави у селі Нерубайське. Тут у катакомбах місцевим жінкам виділили приміщення для підземної галереї. Чудо відбувається, коли у коридорі гасне світло. Картини оживають завдяки люмініфорним фарбам. Вони спочатку накопичують світло, а потім віддають його. В експозиції майже 40 робіт. Усе це завдяки ентузіазму майстринь. І ми бачимо, як міняється сюжет картини кожної секунди, кожної зарплати. Ми збирали хто 500, хто 1000 гривень, вкладали в фарби, вкладали в матеріали, звичайно. А народжувалися полотна тут, у сільському клубі. Жінки розказують, картини, написані звичайними фарбами, дуже швидко псуються у підземелі, їх вбиває вологість. Отже, довелося експериментувати з різними сумішами, аби розробити вологостійке покриття. Технологію тримають у таємниці. Тримаємо. Дуже легко догадатися. Художники, може, і догадаються, любі, а може, і не догадаються. Ну, всім розказувати ми не будемо. Та у нас там послойне письмо, ну, воно як трошки в 3D, тільки масляними фарбами, скажімо так. Арт-студія об'єднала різних жінок. Тут і вчителі, і медсестри, і дизайнери, і домогосподарки. До виходу на пенсію Зінаїда Полієнко працювала поваром. Каже, здійснилася давня мрія, бо відчуває особливе задоволення від творчості. Я балдію. Я скажу, ну, приятно, сину, невозможно сказати нічого. Кажу, що я роблю свою роботу, я все туди влажу. У мене картини всі думаючі, не пусті. Це ж цікаво, розумієш? Сільські пейзажі, фантастичні ландшафти із замками та водоспадами, урбаністичні мотиви. Із кожного віконця на картинах лється світло. Майстрині діляться. Відвідувачі в підземної галереї намагаються заразити оптимізмом та добротою. Зараз складна життя, да, от такі часи складні. Ну, все одно ми как бы, хотіли передати, щоб люди не відчаювалися. В картині хотіли передати в картинах, вот, що чекає Україну нашу в будущем. Процвітання, красота, багатство. Найближчим часом за допомогою музейних працівників художниці планують розширити свою галерею, аби катакомбна виставка стала справжньою культурною пам'яткою. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.